Кількість народних колективів на Коломийщині знову збільшилася. Почесне звання отримав хоровий колектив «Синяви». Свій звіт аматори присвятили Дням Незалежності та Прапора України. Комісія відзначила високу виконавську майстерність хоровиків. Детальніше про захід розкаже Богдан Малецький. Хору «Синяви» діє вже майже 10 років. Від початку створення колективу його керівник Олексій Білоус став перед учасниками завдання – вдосконалення майстерності та розширення репертуару. Слід зазначити, що керівнику це вдалося. Вже зараз хористи виконують понад 30 творів різної тематики. У зв'язку з цим було прийнято рішення рекомендувати хор на присвоєння йому звання «Аматорський народний». Для цього в село приїхала шановна комісія. До її складу входили керівники району, фахівці відділу культури та представники обласного управління. Своєрідний звіт присвятили величним святам – Дням Незалежності та Прапора, а також Великому Кобзареві. Згадали на урочистостях і тих односельців, які зараз відстоюють нашу незалежність на сході країни. Таких у селі більше десятка. Пам'ять загиблих шанували хвилиною мовчання, а виступ сина одного із учасників АТО зал сприйняв на біс. Концертна програма, слід зазначити, була невеликою, однак дуже цікавою. Окрім хорового колективу, виступали чоловічий вокальний ансамбль, дуети, солісти, вокалісти, декламатори. Підводячи підсумки, члени журі відзначили високий професійний рівень колективу. Про це говорили керівники району Любомир Глушков та Богдан Болюк, депутат обласної ради Петро Книшук, а також представник обласного управління культури Світлана Лещишин. Третє свято наближається в вашому селі. Я думаю, що з сьогоднішнього дня ви його започаткуєте. Це свято народження вашого колективу, який стане народним, аматорським хоровим колективом села Ценяви. Колектив щорічно буде звітуватися, перш за все, перед вами, перед громадою за свої успіхи. І я вам зичу всього найкращого, щасливої дороги і в добру путь творчу путь. Я хочу подякувати чоловікам цих жінок, які пускають на репетицію. Бо кожен чоловік все думає, це моя жінка і все, вона має сидіти вдома. Подякувати тим чоловікам і подякувати тим жінкам, які пускають чоловіки на. Це дуже кропітка і важка праця. Я ще не оголосив конкурсу, вас вже визнали, що ви вже народний, самодіяльний, хоровий колектив. З чим я вас вітаю? Я щиро сьогодні дякую всім вам за багаторічну спільну співпрацю. Приємно у вашому селі працювати. Сьогодні у вас історична подія. Адже я вірю в те, що через декілька хвилин ваш колектив художньої самодіяльності будинку культури буде присвоєно звання народний. Це дійсно так є, тому що той концерт, який ми бачили, він дійсно є народний. Нам дуже приємно, що до когорти прекрасних колективів мистецьких Коломийщини прилучиться ще один колектив. Цей хор. Нам дуже приємно, що цей хор створений і має такий високий виконавський рівень, художній рівень, культуру звуку, хороше дихання, мистецький такий загал дуже високий. Тепер на колегії обласного управління культури мають затвердити рішення комісії, а колектив вже отримав запрошення на хорову Галицьку академію та поїздку за сприянням меценатів до Канева.